Аби до пасажирського вагона змогла потрапити людина у кріслі колісному, провідник розкладає пандус. Додатково на нього кріпляться і обмежувачі. Пандус витримує навантаження понад 150 кілограмів. Серед 9 купе у вагоні – одне призначене саме для людей із різною групою інвалідності. Вхід до нього є ширшим для зручного проїзду на кріслі. Полиця фіксується для людей з інвалідністю. Є регулятор спинки, який фіксується. Автоматично піднімається і регулюється висота нахилу. Купе має більший простір для багажу. Додатково є ще одне ліжко та сидіння для супроводжуючого. Застосовується як полиця, але для краще вона застосовується для фіксації візка людини з інвалідністю. Фіксується, ставиться візок і фіксується з допомогою ременя безпеки. Також у вагоні спеціально облаштована і вбиральня. Окрім всіх зручностей, у ній є і кілька кнопок SOS для виклику провідника у разі потреби. Сигнал миттєво надходить до купе працівників потяга. Тут також є паски кріплення для інвалідного візка, тримач для милиць, а також, що дуже зручно для людини, яка має інвалідність, це поручень для того, щоб цій людині було зручно, тобто пересісти, також для того, щоб триматися. Таких поручнів у нас два. Також для зручності пасажирів у купе є спеціальне табло, що інформує про точний час, температуру повітря та чи вільна наразі вбиральня. В усіх інклюзивних вагонах встановлені рельєфні таблички зі шрифтом Брайля, а також нанесено контрастне маркування для людей із вадами зору. Також є кнопка виклику провідника. Якщо її натиснути, до вас одразу прийдуть на допомогу. Курсують такі вагони у потягах по всій Україні та до Польщі. Квитки можна придбати у касах на вокзалах або ж на сайті «Укрзалізниці». На них діє знижка як для людей з інвалідністю, так і для супроводжуючих. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.